Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І сьогодні, власне, у журналістів свято, тож хочемо привітати наших колег. Сьогодні журналістика, як ніколи, надважлива, небезпечна та, так би мовити, суперактуальна. Про інформаційний фронт, а саме про журналістику в умовах воєнного часу, про воєнну журналістику сьогодні спілкуємося з Ольгою Вільховою, пресофіцерка військової частини Національної гвардії України. Пані Ольга, я вас вітаю. Вітаю. Ну, кілька слів хочеться почути від вас на честь свята. Вітаю, шановні колеги, шановна пані ведуча. Я всіх вітаю з цим святом, з Днем журналіста. Сьогодні це дуже гостре питання саме журналістики, інформаційного фронту, інформаційного супротиву. Ми тримаємося саме на вас, журналістах. Наш морально-психологічний стан залежить саме від журналістських новин. Тому тримаємося ще раз, і ще раз всіх зі святом, з Днем журналіста, всіх причетних журналістів, пресофіцерів, медійників, медіаспеціалістів. Будьмо разом, єднаємося. Все буде Україна. Героям слава і смерть ворогам. Ну, власне, сьогодні маємо говорити про важливість журналістики. І такий у нас сьогодні буде розповідь про вас. Розкажіть, де ви навчалися, про ваш шлях. Як взагалі стали пресофіцеркою військової частини Нацгвардії України? Я згодна, що це так дуже звучить гордо. Я згодна, що це дуже почесна місія на мене зараз покладена. Моя історія почалася ще в 16-му році, коли я прийшла до Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, а саме до факультету систем та засобів масової комунікації ФСЗМК. Я тоді вступила до кафедри видавничої справи та міжкультурної комунікації, видавнича справа та редагування, випускали видавців і редакторів. І це вважається однією з такою найскладнішою кафедрою, оскільки ми ґрунтовно і дуже глибоко вивчали українську мову в першу чергу. От, закінчила 4 роки бакалавру, і коли прийшла писати магістерські тести, я писала і на рекламіста, і на журналіста, але видавці потелефонували, сказали: Оля, в тебе бюджет, іди до нас. Принесла документи, захистила магістерський диплом, тому у час, коли навчалася на журналістиці у ДНУ, на ФСЗМК, вже йшла війна в Україні, тому я вирішила, що не можу бути осторонь цих подій. Мені це боліло, і боліло ще в моєму такому дитячому віці, з 14-й рік, я ще була школяркою, воно мені вже просто боліло. Тому я вирішила вступити до військової кафедри Дніпровської політехніки за військовою спеціальністю, я командир механізованого взводу. За військовою спеціальністю, так. Але оскільки в мене є журналістська освіта і військовий навички, то мене потелефонували люди, які шукають, займаються підбором кадрів, декан потелефонував мені і сказали, що там шукають толкову дівчинку з військовою кафедрою, Олю, ти нам треба. Оля пройшла практику, Оля ще півроку чекала на документи, поки я закінчу вищу освіту, тому що вища освіта – це дуже важливо. І я стала на посаду офіцера групи інформації і комунікації, пресофіцера. Так я почала тут працювати, так я тут працюю близько півроку десь. До півроку. От зараз межу будемо півроку переходити, тому я дуже молодий спеціаліст. Пані Оля, враховуючи сьогоднішню повномасштабну війну в Україні, наскільки вам знадобилися саме вміння та навички, саме так, професії журналіста на факультеті систем та засобів масової інформації? На мою думку, потрібно критичне мислення має мати кожен. Критичне мислення – це саме те, що не вистачає у нас окремим курсом в школі. Тому що коли ми приходимо в світ відкритий, великий, не там, де думають за нас батьки, а там, де ми маємо думати самі,
Цього не вистачає. І не вистачає дуже критично. Коли я почала навчатися на факультеті журналістики, в мене трохи відкрилися очі, тому що мене там почали навчати, як робити факт-чекінг. Факт-чекінг – це перевірка інформації в статті на правдиву, саме на факти, на фактаж. Тобто, що там є правда, що там є перекручування інформації, що є брехня, відкрита брехня. Тому крок за кроком я стала такою журналістом, який дійсно вміє відрізняти вигадку від правди. У нас на факультеті проводилися фейкотрощі. Це всеукраїнська гра на викриття фейків. Тоді завідувачка кафедри журналістики Бутиріна Марія Валерівна, вона мені потелефонувала і сказала: «Оля, якщо ти відмовишся, я буду дуже сумна, буду дуже в розпачі, тому що ніхто крім тебе». Добре. Ми зібрали команду, вона зібрала команду, 6 людей. От, і я була в тому списку. Перший тур ми займаємо перше місце, другий тур, вже коли там із Кропивницького люди, зі Львову, з Києва, наше Дніпро займає перше місце. У мене вдома стоїть кубок, у мене дуже багато, це був перший рік, коли вони проводили, дуже багато емоцій, і навіть зараз, коли вже дуже багато часу пройшло від того другого туру, там, де ми виграли всеукраїнський конкурс, дійшли до фіналу, зайняли перше місце, Марія Валеріна згадує, що ви такі молодці, телефонує завжди і завжди ставить це в приклад, що ДНУ дійсно може, ФСЗМК дійсно може. І Львову, і Києву показати, що от наші журналісти – це дійсно ДНУ, це журналісти з великої літери, які можуть і фейки розкрити, і правду від брехні. Це дуже справді складно. Це складна. Власне, на сьогодні фактаж і от саме фейки – це таких два складових, над якими треба, мені здається, кожен журналіст має просто сидіти, перевіряти дуже добре інформацію, бо зараз наш ворог намагається вибити, власне, нас з колії, і в тому числі йде інформаційна війна. Тож, наскільки зараз важливо все ж перевіряти інформацію? Важливість перевірки інформації – це є одна з перших складників взагалі життя людини. Тобто ви встали зранку, ви пішли, почистили зуби, ви перевірили новини. Але новини потрібно перевіряти не лише там зайшли на відкритий, там або зайшли там, не знаю, на будь-який інший канал, так перевірили новини. Ні, ви маєте ще саме, як мінімум, в трьох джерелах перевірити, тому що є такий ще людський фактор. Люди помиляються. Журналісти також люди, вони можуть помилятися. І ми потрібно перевіряти не тільки в одному, так, там тільки на одному сайті. Я читаю новини тільки там на відкритому. Я читаю новини на відкритому і ще на декілька, так, тому що я розумію, що журналісти також люди, що журналісти можуть помилятися, що нам потрібно сидіти і просто самому перше джерело шукати. А звідки така інформація? А що це за людина? Да, якщо вона там сказала, що це за людина, яка посада вона займає, що в нього було до цього висловлювання? Це дуже складно насправді, і це робота журналістська. Але, на жаль, коли йде війна повномасштабна, яку розв'язала Росія, потік інформації, він дуже великий. І журналістам зараз дуже складно сидіти і перевіряти кожну інформацію, тому що новини мають подаватися, новинна стрічка має оновлюватися, а просто не вистачає рук, не вистачає журналістських сил. Журналісти, як і військові, вони не досипають, вони не встигають просто спати інколи. У мене просто багато друзів лишилися, які працюють в інших структурах. Ви сама журналістка, я думаю, що ви зрозумієте їх, вони не можуть спати. Вони працюють 24/7, в них 4 години сну. Це найбільше, що в них було за останні 3 місяці. І в такому темпі вони вже живуть з 24 лютого. Пані Ольга, як багато складнощів в вашій роботі, починаючи від психологічних, те ж саме емоційне втомлення, закінчуючи гендерним питанням, власне. О, гендерне питання – це, мабуть, найлюбленіше питання в армії. До нього далі ще дійдемо.
Дівчат в армії не ображають, доповідаю у голос. Доповідаю у голос. Для нас роблять усі комфортні умови. Над нами трусяться, якщо чесно. Інколи це вже починає трошечки роздражати, трошечки якось підбурювати, а чим я гірше за якогось там Петра або там так там Тараса, я також хочу. На мене так дивляться, Оль. Ну, на себе подивись, на Петра подивись, ну, навіть сили в руках. От, тому хочу сказати, що дівчатам роблять все окремі умови, дівчата взагалі ні в чому не... Ну, це свобода вибору є у всіх, у кожного. Власне, чи відомо, скільки, власне, от, наприклад, в Нацгвардії України? Нацгвардії України приблизно з 12 до 20% дівчат є, але зараз пройшла, у нас війна, тому, мабуть, вже більше. Ну, мінімум 12% було станом на 21 рік. Взагалі в Мінобороні. Міноборона не налічувала 12% дівчат. Мені здається, з кожним роком от пресофіцерок, речниць все більше і більше. Так, пресофіцерок все більше і більше, тому що це нова посада, її вводять зараз у кожний підрозділ. Якщо казати про саме пресофіцерство, то дуже маю наголосити про те, що у нас більшість офіцерів групи інформації і комунікації – це дівчата. У нас хлопців менше у відсотковій кількості. Але дівчатам також дають свободу вибору. Якщо ми захочемо, там будемо, то будь ласка. Тобто все залежить від нашої волі. Ми на рівні з чоловіками. Це щодо гендерності. Щодо, там було питання цікаве щодо саме роботи в армії. Емоційно. Ми всі люди, військовослужбовці, ми всі люди. Тим паче, що ми всі по-різному переживаємо. Для когось стрес, війна – це стрес. І хтось це навпаки, як я, наприклад. Я дуже емоційна, мене дуже багато. Коли я в стресі, це мене хочеться зачинити в кімнаті і більше не випускати звідти. Я намагаюся сюди всім допомогти. І деякі люди навпаки в собі замикаються. Я хочу сказати, що перші два тижні мене дійсно вибивала ця інформація, але я намагалася підтримувати інших, і це мені дійсно вдавалося. Коли ви підходите до людей і кажуть, все добре, мені з вами не страшно, ви бійці, я вам пишаюсь, ви супер, ви все знаєте, ви все вмієте. І це так заспокоювало. Я заспокоювала себе, вони заспокоїлися саме, тому що дійсно, а чому я хвилююсь? У мене все є, мене всім забезпечили. Ну, головне – це тверда віра. А окрім цього, як багато ви спілкуєтеся з родичами військових, в тому числі поранених? Це така болюча тема. У нас, якщо є так звані трьохсоті, то звичайно, що як офіцер групи інформації і комунікації, у нас бувають у поранених і загублені телефони, що лишилися в місці проведення активних бойових дій. І, все, що завгодно буває, звичайно, що я телефоную, і перше, що вони бояться почути, що він, його не стало. Але я кажу, все нормально, він там в такій-то лікарні, живий-здоровий, передаю слухавку. Він бере слухавку, каже, все, видихаємо. Емоційний стан мені більше до вподоби, емоційний стан поранених, які при цьому посміхаються, ще й починають жартувати. Бо не зламні у нас захисники. Взагалі не зламні. Я, якщо чесно, я поражаюсь. Тому що людина, яка пережила такий стрес, ті історії, в нас, до речі, Національна гвардія України є історії героїв. Ми там, і я там також публікую своїх героїв, свого підрозділу. От, ті історії, які розповідають, і про як вони встановлювали зелені коридори в тій самій Волновасі, має вийти відео, і про те, як в Рубіжному вони тримали фронт. Людина розповідає це з посмішкою. Це потрібно настільки
мати силу волі, витримку, щоб розповідати про це з посмішкою, це пережити, ще і курити там десь під лікарнею, ще і сміятися з цього, ще і робити такий як памфлет з цього, знаєте, та там, як я потрапив до лікарні Мечникова, да, зараз розкажу. Я пишаюсь, чесно, я пишаюсь кожним військовослужбовцем Національної гвардії України, кожним військовослужбовцем Збройних сил України, всіх військових підрозділів України, ви неймовірні, ви найкращі, лишайтеся такими же суперськими, якими ви є. Дякую вам за вашу роботу. Пані Ольга, також розкриємо секрет, бо ви дозволили, ми домовилися перед ефіром. Окрім цього, ви пишаєтеся також своїм чоловіком. Хочете почути про вашу історію кохання, адже весілля ви зіграли от саме в травні, саме під час повномасштабної війни в Україні. Історія почалась у нас ще, ми зустрічалися до цього півроку, в грудні мій чоловік Андрій впав на коліна і сказав, що Оля, ти неймовірна, виходь за мене. Ну, звичайно, що я одразу сказала так. Мій чоловік, така маленька предісторія. Ветеран АТО, він з 13-го року в військах, 14-15 він також був в зоні проведення активних бойових дій. І от знов почалась війна, і його війна застала саме в зоні активних бойових дій. От, ми планували на лютий одружитись, повінчатись, грудень, лютий, думаємо, ну, зараз. Ну, так сталося, що це армія, і ми військові, ми самі собі не... Ну, власне, так сталося, Росія сталася, яка напала на Україну повномасштабно. Ну, так. І тому ми перенесли це все на травень. І зрозуміло, що потім вже ж проводяться у нас все за графіком, за планом, все нормально. Він приїхав, і ми, моя сукня чекала січня. Вона висіла. Я, коли я пам'ятаю перші дні війни, я намагалася, мамі потелефонувала по відеозв'язку, мама шукала щось в квартирі. Бачу, сукня моя висить. Кажу, мама, відверни, будь ласка, камеру звідти. Відверни. От, тому ми в травні ми і одружилися 22-го, 23-го ми повінчалися. От, тому в нас новоспечена родина військовослужбовців. Чоловік в мене приїхав, жив-здоров. Я дуже ним пишаюсь, дуже пишаюсь його підрозділом взагалі, тому що слідкуйте за каналом, за Фейсбуком Національної гвардії України, там буде багато історій. От. Я не маю права їх розповідати, оскільки це історія тих героїв, і вони, ну, саме вони, щоб не було цього перекручування фактів. До речі, а це вже про журналістську етику, про перекручування фактів і про перерозповідання історій інших людей, тому що щоб не було цього іскаження, цього виверту слів. Саме за це я люблю прямі ефіри, тому що ніхто не наріже, що я сказала щось погане. Пані Ольга, ми надзвичайно вдячні вам, що сьогодні до нас завітали. Дуже вдячні вашому чоловіку за те, що він захищає Україну. Вдячні всім захисникам. І, зокрема, також вдячні сьогодні всім журналістам, які тримають інформаційний фронт, боронять так в інтернет-мережі нашу країну. Це сьогодні також важливо. Наш ефірний час, на жаль, закінчується. Маємо прощатися. В наших гостях сьогодні була Ольга Вільхова, прес-офіцерка військової частини Національної гвардії України. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбанчук. Дякую, що були з нами.